Історія України – це шлях до незалежності, де кожна подія – це крок до мрії. Проголошення 24 серпня 1991 року Акта Незалежності України створило якісно нові умови для радикальних демократичних перетворень. Перед керівництвом України постало стратегічне завдання – відновлення державності, зміцнення її правових основ та прийняття нової Конституції. Постановою Верховної Ради створюється Конституційна комісія під головуванням президента Леоніда Кравчука та спікера парламенту Івана Плюща, до складу якої ввійшли учені-правознавці, судді, працівники правоохоронних органів, народні депутати. Результатом роботи комісії стало створення двох варіантів проекту Конституції, які були винесені на публічне обговорення. Однак жоден із них так і не був прийнятий. Подальший період роботи над документом розпочався у листопаді 1994 року після позачергових виборів президента України і формування нового складу Верховної Ради. Цього разу Конституційну комісію очолили другий президент України Леонід Кучма і голова Верховної Ради Олександр Мороз. 8 червня 1995 року був підписаний Конституційний договір, який збільшив повноваження президента. За умовами договору, президент визнавався главою держави та главою виконавчої влади. Він особисто визначав склад Кабінету міністрів. Ліві партії не погоджувалися з президентською стороною за такими принциповими пунктами, як розподіл повноважень між гілками влади, визнання приватної власності на засоби виробництва, перетворення української національної символіки на державну, ненадання російській мові державного статусу. За цих суперечливих обставин президент підписав указ, який передбачав проведення всеукраїнського референдуму щодо затвердження Конституції. Ініціативу знайти компроміс у депутатському корпусі та запобігти референдуму взяла на себе тимчасова спеціальна комісія Михайла Сироти. Указ про референдум, згадував депутат, це завжди конфронтація. І вранці 27 червня, коли ми прийшли до Верховної Ради, розуміли, або приймемо Конституцію і знімемо напругу в суспільстві, або буде референдум. Будуть дуже жорсткі дії проти Верховної Ради, аж до її розпуску. І нічого доброго суспільству це не дасть. Спікер Верховної Ради Олександр Мороз висунув перед народними депутатами ультимативну вимогу – або погодити всі положення Основного закону України до ранку, або в день 28 червня парламент буде розпущено. Щоб не допустити фатального розвитку подій і всіляких випадковостей, процедурних ускладнень, парламентарі працювали над проектом безперервно 23 години, залишаючись у сесійній залі всю ніч проти 28 червня 1996 року. Цей процес відтоді так і називається «Конституційна ніч». Були моменти, коли здавалося, що засідання зірветься. Деякі положення у різних варіантах переголосовувалися щонайменше 50 разів. Та крок за кроком узгоджувалися позиції різних політичних сил. Визначався текст, який міг бути прийнятий конституційною більшістю. Відпрацьований тимчасовою комісією і вже ухвалений постатейний проект о 9 годині 21 хвилині волею 315 депутатів стає основним законом держави. День прийняття Конституції України 28 червня 1996 року проголошено державним святом. Згідно з Конституцією, Україна стала президентсько-парламентською державою. Її основний закон було визнано Венеціанською комісією Ради Європи одним із найкращих на континенті. Доброго дня, шановне товариство! Уклін народу, що домігся волі. Державність повернув через віки, уклін низький вам верби та тополі, уклін земний, жінки і чоловіки.
28 червня 1996 року доленосний для всіх нас, українців, день. Верховна Рада затвердила Конституцію України, яка стала головним законом нашої вільної і незалежної держави. На жаль, під тривожні звуки сирен в черговий раз до нас прийшов сьогодні цей день. В Україні іде жорстока і страшна війна із абсурдним трагізмом, і жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв страшної біди. Підступний лютий ворог безжально нищить наші міста і села, руйнує нашу квітучу Україну, безжально вбиває. Вже скільки їх? Дорослих і дітей, цивільних і військових загинули у цій страшній війні. Непевний час страждань, людського болю нам відраховує і днини, і хвилини. Вінець терновий, оповивши волю, лежить і на чолі, і на серці нашої України. Кожного дня із болем і смутком ми вшановуємо скорботною хвилиною мовчання всіх, хто загинув у цій страшній війні. Схилімо голови і ми, небесний їм рай і пам'ять вічна. Має жовто-сині прапори. Шановні друзі, зараз до вас звертається міський голова Віталій Миколайович Савенко. Добрий день, дорогі жителі громади Миколаївської. Сьогодні ми з вами відзначаємо День Конституції. У важкий час Конституція набула особливого значення. Ми залишаємося громадянами вільної держави, яка поєднує любов до рідної батьківщини. Конституція – це наша цінність. Вона об'єднала всіх нас. Її зараз захищають тисячі українців і сотні жителів нашої громади. Не існує чужого горя. Ми завжди об'єднуємося і допомагаємо. З
початку повномасштабного вторгнення Росії на Україну Миронівщина стала прихистком понад 8 тисяч переселенців. Неможливо забути величезні черги наших добровольців до військкомату у лютому минулого року, які стали на захист країни. Ми пам'ятаємо всіх, хто обороняв рідну громаду, вступивши до лав територіальної оборони. Завжди в наших серцях будуть ті, кому вже ніколи не можемо сказати дякую. Важко не згадати лікарів, волонтерів, рятувальників, кожного, хто працює і допомагає. Дякую кожному, хто своїм вчинком привищує нашу перемогу та робить все, щоб відновити конституційний план нашої території та всієї держави. Слава Україні! А зараз за вагомий особистий внесок у розвиток і зміцнення місцевого самоврядування, значні особисті здобутки, багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, активну громадську позицію та з нагоди 27-ї річниці Конституції України почесною грамотою Київської обласної ради нагороджується Савсюк Інна Юріївна, директор Миронівського краєзнавчого музею Миронівської міської ради. Подякою Київської обласної ради нагороджується Подоляко Олександр Володимирович, спеціаліст першої категорії сектору інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю виконавчого комітету Миронівської міської ради. Тобі, Україно, мій славний народе, складаю я пісню святої свободи. Усі мої сили і душу широку, і життя я віддам до останнього кроку. Аби ти щаслива була, батьківщино, свята, незалежна, моя Україно. Я прапор Божий, горло піднімав.
журися, Україно, панно синьоока. Твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, ляхи і татари. Не хвилюйся, розійдуться і московські хмари. Вірмо в наші збройні сили України. Вірмо в єдність нашого народу. Все перетерпимо, все пересилимо. Ми переможемо і свято в це віримо. Ми ніколи не зрішемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітися поборете будь-які змови. І боритися поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю жіжі. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога.